Шокуючи злочин у Дніпрі, чоловік ромської національності погрожував виделкою, вдерся до крамниці та зґвалтував молоду продавчиню. Майже годину налякана жертва виконувала всі забаганки нападника. Як вполювали покидька і що йому тепер загрожує – подробиці в репортажі Артура Терещенка. Серед білого дня до поліції зателефонувала продавчиня невеличкої крамниці в центрі Дніпра. Пригніченим голосом 23-річна дівчина шокувала розповіддю. Заявниця сказала, що невідома особа зайшла до неї в магазин і, погрожуючи виделкою, зґвалтувала її. Майже годину налякана жертва виконувала всі забаганки нападника. Задовольнивши пристрасть, гвалтівник вирвав з гаманця молодиці банківську картку і гроші та зник у невідомому напрямку. На місці происшествия були просмотрені камери відеонаблюдення, изучені відеозаписи, зроблені скріншоти. Уже за півгодини фото зухвальця отримали всі патрульні екіпажі Дніпра. Молодий чоловік був невисокого росту, без передніх зубів, а також у нього був світер з малюнком оленя. Через деякий час з'явилася інформація, що за допомогою картки заявниці намагалися розрахуватися в одному із закладів харчування. Полісмени відстежили територію та швидко знайшли і затримали чоловіка, схожого за прикметами. Вже у райвідділку 42-річний Артур розповів слідчим, чому спокусився і напав на жертву. Вона похожа із фільму, знаєте, «Дені Морка», да, «Серті сам своїх». Ром за національністю під час спілкування із журналістами приголомшив. Чоловік стверджує, що він є відьмаком і має кілька сотень коханок та коханців. У тому числі і серед злодіїв у законі. Я портной, сапожник, палач, масажист, колдун. Я гадаю карти і кофе смотрю. Ви знаєте, чому я з жінками кайфую? Да, і з мужчинами. А за що я мужчин трахую? Воров. Знаєте, чому? Я кормлю їх, купаю з ними, а потім їх трахаю всіх. Шокуючі подробиці з життя підозрюваного – правда чи його хворе уявлення? Однозначної відповіді у слідчих поки що немає. Раніше не судимий. В прошлом житель Луганської області. Також була отримана інформація, що він є психічно хворим людином, але дана інформація в настоящее время перевіряється. Нині покидька тримають під вартою. Йому інкримінують розбійний напад, зґвалтування та насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом. Якщо підозрюваного таки визнають осудним, чоловікові загрожуватиме до 12 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.